На автосалоні у Франкфурті масові протести. У такий спосіб захисники довкілля відзначають Міжнародний день захисту озонового шару, аби привернути увагу до проблеми глобального потепління. Що саме вимагають активісти і в чому звинувачують німецьких політиків, Тетяна Логунова розкаже докладніше. Франкфуртський автосалон як центр кліматичних протестів. Усі вихідні головні входи до павільйонів найбільшого автошоу Європи були перекриті. Їх заблокували захисники довкілля, влаштувавши сидячий пікет. Вважаємо, що такі акції громадянської непокори вкрай важливі. Вони незаконні, але легітимні. Ми хочемо показати, що ситуація справді критична. Вимога в пікетувальників єдина, але глобальна – повністю змінити транспортну політику країни. А саме відмовитися від авто на бензині та дизелі, пересісти на електромобілі, а радше на велосипеди. Ми вимагаємо радикальних змін, закликаємо, заберіть нарешті машини із середмість. Нехай буде більше громадського транспорту, більше велосипедів. Мобільність повинна бути екологічною та справедливою. Зміну кліматичної політики Німеччини наразі активно обговорюють і у владі. Цієї п'ятниці уряд офіційно представить пакет заходів із захисту довкілля. Програму, яку розробляють керівні партії, вже назвали кліматичним пакетом. Вона ще на стадії обговорення, але основні пункти відомі. Уряд хоче значно підвищити премії для покупців електрокарів і розбудувати мережу станцій для підзарядження таких машин. Знизити вартість залізничних квитків, а ціни на авіаперельоти навпаки підвищити. А ще у планах додаткові дорожні збори для водіїв неекологічних авто і щедрі субсидії для власників нерухомості, які модернізують системи опалення. Реалізація кліматичного пакета обійдеться бюджету в чималу суму. Йдеться про десятки мільярдів євро. Для захисту клімату потрібні гроші, і це буде хороша інвестиція. Якщо ми ігноруватимемо проблему, то заплатимо ще більше. Нічого не робити – це не вихід. Аби раптом політики не передумали, на п'ятницю, коли уряд представлятиме свою програму, у Німеччині заплановані масштабні кліматичні протести. Організатори планують вивести на вулиці сотні тисяч людей. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».